Олександр Абраменко, олімпійський чемпіон 2018 року, обрав для себе шлях спортсмена ще у 10-річному віці. Каже, за цей час було чимало труднощів, травми та відсутність фінансування, але Олександр витримав, тож взяв участь у фестивалі, аби поділитися з молоддю секретами успіху. В першу чергу треба займатися іменно любимим. У першу чергу треба займатися улюбленою справою, тому що у справі, яка тобі не подобається, неможливо досягнути успіху. Це в принципі неможливо, бо справа не улюблена. А якщо справа улюблена, то і мотивацію ти сам знайдеш, і руки в тебе не будуть опускатися, навіть коли нічого не виходитиме. Все одно ти будеш знати, для чого ти це робиш. Завітали на фестиваль випускники миколаївських шкіл та вишів. Серед них Крістіан. Каже, прийшов особисто поспілкуватися з тими, хто вже досяг успіху. Щось нове для себе узнати, посмотрети. Щось нове для себе дізнатися, подивитися, може у якусь секцію записатися чи кудись піти таки. Знайти, можливо, у майбутньому для себе перспективну роботу і далі на ній працювати. Цього року обласний центр зайнятості зробив акцент на працевлаштування молоді. За мету поставили мотивувати молодих спеціалістів працювати саме в Україні. Сьогодні підприємства потребують саме молодих людей, які сьогодні активні, які сьогодні все ж таки вбачають своє майбутнє тут у нас на Україні, які планують своє життя на Україні, які бажають працювати, які бажають сьогодні вкладати своє знання, свою енергію, свої сили саме на розвиток нашої України, нашої держави. У ярмарку взяли участь понад 20 підприємств та 2 навчальних заклади. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.